Вітаю на телеканалі «Сфера». Підсумковий випуск новин Рівного. Як завжди, ми говоримо про найголовніші події останніх 7 днів. Розваг в дворах для дітей побільше. Так, наступного року дитячі майданчики з'являться ще майже у 150 дворах Рівного. Депутати міської ради зібралися, щоб проговорити подальшу роботу депутатської групи із встановлення дворових майданчиків. Тож, у яких дворах незабаром з'являться обновки, дивимося далі у сюжеті Юлії Лящук. Їх побільшає. Дитячі майданчики у Рівному тепер з'являться ледь не в кожному дворі. Так, щоб закрити питання з дворовими майданчиками, міський голова ще влітку дав доручення депутатам, щоб ті визначили, де дитмайданчики потрібні нові, а де їх просто можна дообладнати. Наша робоча група мала об'їхати всі оці адреси, де є письмові звернення на ім'я міського голови, від голів ОСББ, а чи депутатів міської ради, і чітко була поставлена задача. Ми з вами мали встановити доцільність встановлення дворових дитячих майданчиків за даними письмовими адресами. За 2 місяці депутати побували у всіх дворах, де чи депутати, чи самі мешканці прохали встановити майданчик. Так нині виокремили всі об'єкти, які поділили на 4 списки. Умовно кажучи, вони розділені на три списки. Правильно, Саша? Не чотири. Четвертий зовсім маленький. Якщо ми дивимося першу позицію, від одиниці до 38 позицій. Мова йде про території, де потрібно однозначно встановлювати, в основному це стандартні комплекти дитячого обладнання. Таких позицій 38 і орієнтовна заявок 38 було. По результатам виїзду робочої групи ми вважаємо, це наші рекомендації. По цих позиціях треба встановити 33 майданчика. Орієнтовна сума 1 815 000. Міські обранці кажуть, попрацювали плідно, діляться до кожного об'єкту, ставляться прискіпливо. Була доволі непогана увага населення, ми мали змогу поспілкуватися з різними версіями населення, як і з молодими мамами, так і пенсіонерами, і побачили, що справді цей проєкт на часі в Рівному і потребує реалізації щодо встановлення дитячих майданчиків. На засідання депутатської робочої групи завітав і депутат міськради Анатолій Чугуєвець. Він запевняє, його колеги розглянули не всі заяви і є ще чимало будинків, що потребують у своєму дворі дитячого майданчику. Масив «Новий двір» взагалі не враховано. Те, що люди звертаються до міського голови, до депутатів, встановіть на майданчик, тут нема в новому дворі жодного майданчика. Якщо цей список буде остаточним, шановні колеги, «Новий двір» майданчика більше не побачить. Тут нема жодного майданчика в Басівкуті. Масив Басівкут не буде бачити жодного майданчика. Тут нема його. Втім, депутати запевняють, будуть і надалі працювати своєю робочою групою, аби враховувати потреби мешканців міста з встановленням дворових майданчиків. І ми будемо пропонувати, я думаю, що члени комісії не заперечують, шановні колеги, список перший і другий просити голову до реалізації першим. А вже окремі елементи – це там, де є майданчики. Тож зараз всі, хто ще бажає подати заявку на встановлення дитмайданчику у дворі своєї багатоповерхівки, поки що має таку можливість. Для цього потрібно зареєструвати свою заяву у відділі звернень громадян виконавчого комітету Рівненської міськради. Юлія Лящук, Роман Шикунець, випуск новин. Замінили лічильники, облаштували ліфт і стали жити по-новому. Про свої будні нашим журналістам розповіли мешканці будинку Київська, 42. Над чим нині працюють представники ОСББ, перевіряла Ірина Лаговська. Замість старих та радянських – нові та двохфазні. У будинку на Київській, 42, розповідають. Раніше однією з головних проблем мешканців була відсутність поквартирного обліку електроенергії. Проблема була в тому, що втрати нашого будинку в силу різних причин, в силу старих індивідуальних лічильників, які були в людей, в силу того, що ці лічильники споконвіку ніхто не випробував на їхню відповідність, в силу того, що люди не мали індивідуальних договорів з обленерго, втрати нашого будинку складали приблизно 30%. Тобто ми споживали, весь будинок споживав там 30-40 тисяч, відповідно люди мали сплатити 25-35. Приблизно третина витрат була необґрунтованою. Як змінити ситуацію, ніхто не знав, адже багато документів будинку було втрачено ЖЕКом. Ми пішли в обленерго. Я
Можу сказати, що з розумінням поставилися до нашої проблеми, пішли нам на зустріч. По-перше, розтермінували перший платіж нас на 6 місяців. По-друге, скажімо, ті документи, які ми їм приносили, вони принаймні говорили, як правильно і що правильно по кроку нам робити. Допоміг нам Дніпромісто, тому що наш ЖЕК так і не передав нам всі документи, що стосуються нашого електрообладнання в будинку. І ці роботи продовжувались фактично з липня по вересень місяць. Із миру по нитці, а це по 2000 гривень із квартири, і нові прилади обліку таки вдалося встановити. Мешканці задоволені. Вже знаю точно, що цей лічильник показує ту електрику, яку я споживаю. Тим більше він двохтарифний, тобто можна значно економити в нічний час. Також у будинку оновили підйомник, у планах утеплення фасадів. Проєкт дороговартісний, тому його поки відкладають. А з наступного року ОСББ працюватиме над заміною інженерних мереж. Керівництво розповідає, що надважливим завданням є саме згуртованість мешканців і бажання покращувати життя навколо себе вже сьогодні. Ірина Лаговська, Віктор Куцевич, випуск новин. Як досягти успіху та кар'єрного росту, цього молодих людей вчать у стінах МГУ під час засідань школи лідера. Концепція проєкту така: кожного разу студенти знайомляться із відомими у місті впливовими людьми, яким є чим пишатися на сьогоднішній день. Цього разу у гостях побував заступник начальника обласного відділу у справах сім'ї та молоді Віталій Ліпський. На що надихнув молодь? Дивимося далі у сюжеті Ірини Лаговської. Від будівельника до управлінця. Про свій життєвий шлях студентам МГУ розповідає заступник начальника обласного відділу у справах сім'ї та молоді Віталій Ліпський. Знаєте, працював на стройці, прийшов в управління. Да, треба було дечому поучитися. Це, до речі, мова потім про навчання. І в 2004 році, коли запропонували отримати другу вищу освіту по державному управлінню, я зразу погодився, пішов і став магістром державного управління у 2006 році, закінчивши Львівський регіональний інститут державного управління. Бо відчув, що це мені подобається, і для цього мені є потреба здобути ще одну освіту. Свої історії він розповідає з гумором, адже завідує Рівненським осередком Ліги сміху. КВН для нього – це панацея від поганого настрою та усіх бід. Хоча і за це чиновнику докоряли. Ну, всяко бувало. Якось одні активісти приходили на і казали, що у вас не управління там молоді і сім'ї, у вас управління КВН. Кажу, ну, я кажу, можу поспорити, просто цей захід дуже популярний серед молоді, і він дуже помітний, його кругом показують. Ну, ви ж не бачите, кажу, які проєкти у нас організовує молодь, і, наприклад, ми їх підтримуємо, коли вони допомагають онкохворим дітям в онковідділенні. Розмовою і знайомством із Віталієм Ліпським студенти МГУ залишились задоволені. Кажуть, взагалі школа лідера відкриває їм нові горизонти досвіду та знань. І ми дивуємося, коли людина каже, я починав знизу, я пробивався, я виходив наверх, було складно, але я йшов вверх. Нас це часто дивує, тому що люди звикли бачити успішних людей як. Народився, з дитинства все дали, суперрозумний, суперщасливий, супервезучий. Так? А от реальний приклад, тобто каже людина, я починав з будівництва, так? І поступово йшов, і було складно, але йшов далі. І ми дуже хочемо, щоб для кожного це було прикладом, що дійсно легко не буде, і хочеш щастя, то стань і зроби собі щастя. Так? Наостанок пан Віталій озвучив свої настанови молодим людям. Радив би намагатися працювати і не чекати мани небесної або отримання великих прибутків зразу. От сьогодні я прийшов на роботу і завтра я маю получати мільйони. От тільки так і по-другому не може бути. І я думаю, що треба все ж таки мати терпіння і працювати і старатися, і намагатися робити якомога краще те, що ти хочеш робити. Побажав студентам ще більше активності і запросив присутніх на Лігу сміху 26 жовтня. Вхід для молоді зі школи лідера буде безкоштовним. Ірина Лаговська, Віктор Куцевич, випуск новин.
Справжня драма розігралася на баскетбольному майданчику у Рівному. У рамках жіночої суперліги України гравчині БК «Рівне» провели перший домашній поєдинок із вінницькими блискавками. Гра видалася багатою на емоції, а шальки терезів не раз схилялися на користь кожної з команд. В кінцевому результаті рівнянкам вдалося здолати своїх візаві 62-60. Деталі дивимося у сюжеті Павла Невесенка. Під несамовиту підтримку вболівальників наші баскетболістки помчали вперед, вдало розпочавши першу десятихвилинку домашньої гри проти вінничанок. Уже на екваторі стартової чверті перевага рівнянок сягала 9 очок 13-4. Втім, серія помилок наших баскетболісток призвела до того, що гості видали неймовірну серію у 15 очок і перемогли у першій чверті з рахунком 19-13. А першу половину поєдинку вінничанки змогли виграти одне очко 25-24. В принципі, если так судить, мы с командой Винницы справились в защите. Мы не дали им много забить, но в тот же момент, единственный момент, это наше пробитие штрафных. Наше пробитие, и, к сожалению, 50% с таким результатом пробития штрафных бросков тяжело рассчитывать на победу при равной игре. Напевно, у великій перерві рівненські баскетболістки добряче отримали на горіхи від свого керманича В'ячеслава Ковалевського. Адже третю чверть вони виграли і на останню десятихвилинку команди пішли з рахунком 40-38. Ще одним бонусом було те, що за перебір фолів команди гостей покинули її лідери Вікторія Ільчишина, Сінтія Омобогудже та Євгенія Мбаї. Где-то чуть играли лучше мы, потом они, концовка непредсказуемая. Хорошая игра такая. Ну, не знаю, пока не готовы, наверное, еще до конца. Две команды, я имею в виду, начало сезона, где-то вот нет еще игры, до конца не поймали. Потому что ну, такие четвертя, там, где по 6 очков забивают в 11, ну, очень мало. Останню десятихвилинку поєдинку баскетболістки БК «Рівне» знову розпочали вдало і за 7 хвилин до кінця матчу мали 8-очкову перевагу над суперницями 49-41. Втім, потім все перевернулося з ніг на голову. За 3 хвилини до кінця матчу вінничанка Анастасія Діберт 3-очковим китком вивела гостей вперед 53-51. Відтак доля матчу визначалася на останній хвилині. Наша баскетболістка Людмила Спиридонова з лінії штрафних встановила рахунок 62-60. Потім вінничанки спробували відквитати рахунок, однак їхній триочковий кидок був невдалим. У підсумку – драматична перемога рівненських баскетболістів у 2 пункти 62-60. Ця гра далася нам важко через те, що ми погано зіграли, на мою думку, але за допомогою підтримки залу, людей, які прийшли, це дуже нам допомогло, дало якийсь стимул, і ми вирвали цю перемогу зубами завдяки нашим любим глядачам. Найрезультативнішим в складі нашої команди стали Вікторія Басалик та Дарина Степанюк. Вони набрали по 12 очок кожна. 11 пунктів у скарбничку команди принесла Вікторія Касаткіна, який завдяки ще 10 підбиранням вдався так званий дабл-дабл. Наразі наші баскетболістки посідають другу сходинку у таблиці, маючи у своєму активі 10 очок. Наступний поєдинок дівчата баскетбольного клубу «Рівне» проведуть у рідних стінах проти команди «Динамо НПУ» із Києва. Ірина Лаговська, Павло Невисенко, випуск новин. Україна впевнено крокує до кращого життя. Реформи, які спочатку сприймалися вороже, сьогодні демонструють хороші результати. Про них і говорили у столиці під час чергового засідання Ради регіонального розвитку. Участь у ній традиційно взяли керівництво держави, очільники областей, районів та міст, голови об'єднаних територіальних громад. Подробиці розкаже Вікторія Бондар. Зміни в країні впроваджуються із скрипом, але без сумніву засвідчують успіх. Про це під час засідання Ради регіонального розвитку наголосив президент України Петро Порошенко. Зокрема, він зазначив, що попри війну, яка ще досі триває на сході України, в нашій державі реалізовуються реформи – медична, освітня, пенсійна, судова, територіальна. Разом з тим, найрезультативнішою реформою він вважає децентралізацію. Запарка місцеві бюджети будуть перевищувати бюджет держави. Це є найяскравіша характеристика, що це є децентралізація насправді. Передані права, передані гроші, повноваження.
коли в Україні лише стартував децентралізаційний процес, в цю реформу мало хто вірив, говорить заступник голови Рівненської облдержадміністрації Віталій Ундір. Втім, вже на сьогодні ми можемо відверто говорити про вагомі зміни у життєдіяльності не лише великих міст, а й маленького села. Напевно, тільки сліпий сьогодні не бачить, скільки будується сьогодні доріг. Напевно, сліпий сьогодні не бачить, скільки нових шкіл і довгобудів, які не будувалися десятками років. У нас дві школи, яких понад 25 років, були добудовані і пущені в експлуатацію в цьому році. Це ще ряд закладів, які ми будемо будувати. Це і дитячі садочки, площадки, все решта. Василь Гриник – голова Клесівської об'єднаної територіальної громади. Вони одні із перших, хто насмілилися включитися у децентралізаційний процес і не прогадали. Адже, каже, лише за один рік їм вдалося реалізувати майже два десятка проєктів. Зокрема, йдеться про асфальтування доріг, ремонт та утеплення шкіл, будівництво садочків, освітлення на вулицях тощо. Додає, в цьому році візьмуться за модернізацію лікувальних закладів. Так як ми в тому році, я так загально скажу, що 5,5 мільйона було вкладено в освіту, дошкільну і шкільну, а в цьому медицину було менше. Тепер я бачу, що треба на ФАПи все ж таки закупляти стільки обладнання, треба думати, як створити належне житло і заманити, якщо таким можна буде словом назвати, лікарів, які б ішли і працювали в села. Згадали під час засідання Ради регіонального розвитку і про школи на Рівненщині. Зокрема, порівняли нинішню школу у селі Піски Костопільського району та новозбудований заклад, як приклад того, що освіта потребує якісних змін. Школа виховала трьох героїв, учасників АТО, які у виході цієї школи пішли на фронт, захистили свою країну, віддали своє життя. Поряд через 500 метрів будується нова школа. Саме за тою концепцією, яка дозволяє не тільки думати про якісну освіту, не тільки думати про те, щоб навчити англійську мову, а й змінювати взагалі ментальність наших дітей. Голова Рівненської облдержадміністрації Олексій Моляренко зазначає, що такі реальні економічні і соціальні зрушення на краще стали можливими лише завдяки єдності. І сьогодні ми бачимо злагоджену роботу в діях президента, прем'єр-міністра, Верховної Ради України, уряду, голів обласних державних адміністрацій, тобто всіх. Від кого всієї влади, тих людей, від кого залежить на сьогоднішній день зміни і взагалі життєдіяльність країни, всі працюють як ніколи разом. Тому що всі відчули зміни, позитивні зміни, і це найголовніша і найчіткіша відповідь тим популістам і тим людям, які говорять, що в країні все погано, що які проводять певні заходи для того, щоб дискредитувати і дестабілізувати владу і ситуацію в країні. Та всі ці зміни на краще в державі – лише початок, зазначає прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Попереду ще чимало проєктів, реалізація яких забезпечить Україні добробут і процвітання. Це десятки і сотні тисяч нових робочих місць для українських громадян. Це запровадження нових ринків з українською продукцією. Це насичення українського внутрішнього ринку якісною продукцією по повірним цінам. Це те завдання, яке стоїть перед нами на найближчі середньострокову і короткострокову перспективу. Вікторія Бондар, Роман Шакунець, випуск новин. Рівнян закликають голосувати за стерилізацію безпритульних котів. Для цього волонтери створили цілий проєкт і подали його на голосування до ініціатив міста. Вони агітують небайдужих рівнян долучитися до захисту наших менших чотирилапих друзів. Для цього вже розпочалося голосування на сайті громадських ініціатив Рівного. Про проблему безпритульних котів у місті дізнавався Павло Невесенко. Рівнянка Наталія Ющук є головним ідеологом проєкту стерилізації безпритульних котів у Рівному. Адже наразі у місті влада не приділяє особливої уваги цій проблемі. Не займається в місті ніхто котами, крім окремих волонтерів, які тягнуться на своїх плечах і за своїх коштів. Міської програми не працює для кастрації котів. В місті немає жодної служби централізованої міської, яка б займалася котами. Коти розповсюджуються методом тих, що викидають кошенят від своїх домашніх кіцьок, розмножуються постійно. І скільки їх, ніхто їх не рахував, хоч підрахунок собак був. Котів ніхто не рахував, але в рази більше, ніж собак. Власне, через те, що безпритульних котів більше у Рівному, ніж собак, волонтери і запустили відповідний проєкт по стерилізації цих тварин. Також Наталія Ющук розповіла, скільки саме коштів піде на реалізацію цієї задумки волонтерів.
99 000 ми попросили на втілення цього проєкту в життя. Ідея по зменшенню популяції кількості котів безпритульних у місті Рівному. Небайдужі волонтери, опікуни будуть приносити до ветеринара, який каструватиме котів і перетримуватиме тиждень. І потім будуть їх забирати, випускати туди, де взяли, на їхнє постійне місце проживання. Волонтери закликають рівнян до більш гуманного ставлення до безпритульних котів та тварин. Адже не раз у місті можна було побачити нещасних котів, до яких вживаються жорстокі заходи. Доводилося бачити потруєних котів, доводилося чути погрози, що якщо ви не заберете котів, ми їх потруємо. Доводилося бачити розірваних котів, ну вже з собаками, це вже природний чин. Доводилося лікувати цих котів, яких вже неможливо практично від отруєння, тому що вони швидко помирають, вилікувати. Доводилося знаходити замерзлих котів, які біля будинку не мають змоги погрітися ні в підвалах, ні на горищах, тому що голови ОСББ замуровують ці підвали і горища, хоч є це протизаконним. Проголосувати за проєкт та підтримати чотирилапих друзів можна буде вживу у міськвиконкомі або у електронному варіанті на сайті громадських ініціатив Рівного. Голосування завершиться 31 жовтня. Павло Невесенко, випуск новин. У Рівному відкрили меморіальну дошку Ніколаусу Арнту – історик, письменник, архітектор, меценат та громадський діяч. Ось такою багатогранною постаттю був уродженець Рівного. І хоча й на Волині Ніколаус Арнт прожив лише 12 років, історики відзначають його вірність своїй малій батьківщині. Адже усе своє життя він популяризував історію нашого краю у Німеччині. На урочистостях побували і наші журналісти. Постать Ніколауса Арнта знають лише у вузьких колах. Проте він заслужив, аби його ім'я увіковічили у вигляді меморіальної дошки. Історики запевняють, він ніколи не забував свою батьківщину і був найбільшим популяризатором волинської історії в Німеччині. Плюс до всього, Ніколаус запам'ятався як людина багатогранна. З одного боку, це прекрасний історик, який присвятив своє життя вивченню історії Волині і історії волинських німців. З другого боку, це громадський діяч, який чітко усвідомлював, що лише ініціатива простих людей, яка буде виходити із Німеччини, із України, може подолати той глибокий конфлікт, який був свого часу покладений Другою світовою війною між українцями і німцями. Валентин Вітренко виступив ініціатором встановлення меморіальної дошки Ніколаусу Арнту у Рівному. На виготовлення та встановлення останньої пішло 150 євро. Та й місце обрали не випадково, зауважив краєзнавець. Це будинок по вулиці Пушкіна, 5. Колись на цьому місці стояла німецька лютеранська кірха. Це дуже символічно, тому що в цьому році відзначається 500-річчя лютеранства у світі. Ніколаус Арнт пішов з життя у 2016 році. Він завжди залишався вірним собі та ніколи не забував свою батьківщину. Відтак, історики кажуть, нам усім варто дізнаватись побільше та пам'ятати славетного уродженця Рівного. Павло Невесенко, Віктор Куцевич, випуск новин. Аби серце не боліло, до Рівного з'їхалися провідні кардіологи, хірурги з України і за кордону, щоб обговорити останні досягнення у цій сфері медицини. Отже, кардіопоради від фахівців. Дивимося далі у сюжеті Ірини Лаговської. За останні роки в Україні збільшилась кількість серцево-судинних захворювань, констатують лікарі. І нині показник смертності через ці хвороби удвічі більше, ніж в Європі. Тобто дві треті людей, які сьогодні вмирають, вони вмирають від серцево-судинних захворювань. Тому цей питання для України не просто актуальний, а архіактуальний. І це вже не просто вопрос соціальної защити, а це вопрос національної безпеки. Аби обговорити з рівненськими медиками провідні технології і нові рішення у галузі кардіології, до Рівного на конференцію завітав відомий український лікар-кардіохірург Борис Тодоров. Розповідає, основна ціль зустрічі і співпраці – це зниження смертності та інвалідності українського населення внаслідок серцево-судинних захворювань. Певні досягнення у цій боротьбі медики вже мають. Если говорить о таких отдельных институтах, как Институт сердца, то, в общем-то, мы работаем на уровне европейском. В прошлом году мы имплантировали первые механические сердца, мы занимаемся пересадками сердца, мы делаем практически весь диапазон кардиохирургических операций, которые делаются в Европе. Но очень хотелось бы, чтобы таких институтов было побольше, и они были в каждом регионе, и чтобы все жители Украины имели доступ к такой помощи.
Що ж до Рівного, то наразі у міській лікарні немає своєї кардіохірургії, але обладнанням заклад потрохи доукомплектовують, розповідає головний лікар. От нам зараз міська влада купляє ангіограф, один із найсучасніших на Україні. У нас є один, який нам подарили німецькі колеги. Ну, в принципі, ми, ну, не скажу, що там повністю забезпечені, але от такі питання, як говорять, мелочі, яка потрібна для лікування пацієнтів, це медикаменти, це там, капання, от такі речі нам потрібні. А так, ми підготовлені, от зараз ми ще повинні по Світовому банку отримати два апарати УЗД, саме сучасні. Так що, в принципі, ну, місто готове для надання кваліфікованої допомоги. Поділитись своїм досвідом в області кардіохірургії до Рівного завітали і лікарі з Індії, міста Делі. Це вже їх другий візит в рамках співпраці. Вони розповідають колегам про останні світові досягнення у цій сфері. Ми вже досягли успіху у практиці трансплантацій. Робимо операції на працюючому серці. Ми його не зупиняємо, а проводимо мінімальні розрізи шляхом ін'єкцій і через катетерні доступи. Також долучаємо до операції роботів. Аби перейняти цей практичний досвід, через 3 місяці до медзакладу в Делі поїдуть і рівненські лікарі. Ірина Лаговська, Віктор Куцевич, випуск новин. Урочистостями зустріли День автомобіліста та дорожника у Рівному. У міському будинку культури відзначили кращих шляховиків області. Професія ремонтників критикується в Україні чи не найбільше, однак працівники цієї галузі зауважують, їхня служба і небезпечна, і важка, а їхні старання часто недооцінюють. Тим не менше, шляховики обіцяють, стан доріг в Україні і Рівненщині, зокрема, покращиться. Правда це чи ні, дізнавався Павло Невесенко. Роботу цих людей часто згадують не злим тихим словом, їх постійно звинувачують у поганих дорогах. Проте сьогодні вони чують лише позитивні слова в свою адресу, адже сьогодні, як не крути, їхнє професійне свято. Я хотів би подякувати працівникам дорожнього господарства за те, що вони, ну, дійсно кожного дня за їхню роботу надзвичайно важливу, тим більше сьогодні. І сьогодні, в день їхнього професійного свята, приємно підводити підсумки в цей рік як ніколи, дійсно, тому що рекордно велика кількість автошляхів ремонтується і будується цього року в Україні. Такі результати позитивно скажуться і на нашому регіоні, запевняє очільник області. Це буде більше ніж 500 мільйонів гривень реалізованих державних коштів на ремонтні дороги і більше 60 кілометрів якісно відремонтованих доріг. Більше того, ми розуміємо, що нашим будівельникам, нашим шляховикам треба бажати натхнення, здоров'я і сили, тому що президент України Петро Порошенко сказав, що наступного року ще більший акцент буде зроблено на будівництві і ремонті доріг. Начальник служби автомобільних доріг Рівненщини Петро Удовиченко бідкається. Роботу шляховиків недооцінюють в Україні, адже, не дивлячись на усі негаразди, вона дійсно є важкою. Не завжди, скажімо, бачать ту роботу, особливо в зимовий період, тяжку роботу, коли приходиться працювати за кермом більше 12-15 годин. Це, ну, ніхто, повірте, що ніхто не прихвалить. Власне, цей і наступні роки мають стати переломними у дорожніх галузях, адже українська влада вперше за багато років буде достатньо фінансувати ремонт та будівництво доріг. Наступний рік фінансування буде з двох джерел. Це обласна державна адміністрація буде фінансувати дороги місцевого значення і державний бюджет буде фінансувати дороги державного значення через службу автомобільних доріг, через нас, як через власників і замовників робіт на утримання і ремонти. Під час урочистостей сьогодні були відзначені різноманітними нагородами найкращі шляховики області. Вони пообіцяли, виконуватимуть свою роботу так, щоб їх врешті-решт перестали критикувати. Павло Невесенко, Віктор Куцевич, випуск новин. Поговоримо про гроші. Так, у Рівненській облдержадміністрації відбулося засідання регіональної платформи, під час якої підняли питання щодо розподілу бюджету на наступний рік. Зокрема, чи варто новоутвореним об'єднаним громадам очікувати на певні фінансові впливання із державного бюджету у їхній розвиток? Чи ОТГ власними зусиллями справлятиметься із всіма питаннями, що стосуються коштів на видатки? Подробиці розкаже Вікторія Бондар.
Новий рік – новий виклик. Так Микола Бондарчук, заступник голови Крупецької ОТГ, розповідає, що минулого року держава делегувала їм повноваження у сфері освіти. Розвиток матеріально-технічної бази, два шкільні автобуси, створення опорної школи із філією – все це було зроблено за кошти громади. До того, ще частину грошей було повернуто у державний бюджет. На сьогодні постає питання щодо фінансування ще і медичної сфери. Питання стоїть медичної реформи. Якщо ми беремо медицину на себе, то відповідно ми маємо формувати вже бюджет 2018 року з тими врахуваннями, витратами, і тоді вже дивитися, наскільки це буде реально і буде співставно з нашими цифрами. З кожним роком держава все більше знімає з себе фінансових зобов'язань і передає їх на органи місцевого самоврядування. Варто зауважити, що про можливу компенсацію і не йдеться. До прикладу, держава вже у 2018 році хоче делегувати повноваження на місця щодо фінансування пільг. Якщо говорити за Рівненщину, то йдеться про суму у 200 мільйонів гривень. Для прикладу, місто Рівне свій кошт, який би мав спрямувати на благоустрій, капітальний ремонт, чи якісь інші капітальні видатки, чи інвестиційні видатки, вони мають відволікти на кошти на пільги за житлово-комунальні послуги. Таким чином виходить, що ОТГ намагаються впоратись із новими повноваженнями, втім, кажуть, без фінансової підтримки з державного бюджету їм не обійтися. Тому вони і взяли участь у засіданні регіональної платформи, аби про їхні проблеми почули на вищому рівні. Оскільки традиційно участь у цьому заході беруть і народні депутати України. Один з них зазначив, що спохватилися голови ОТГ надто пізно, адже закон про державний бюджет вже майже затверджений. І правки, якщо і будуть, то мінімальні. Для того, щоб дійсно ці пропозиції мали шанс реалізуватися. Тому що зараз їх реалізація буде дуже-дуже складна, якщо ми будемо говорити про якісь там фундаментальні зміни в бюджеті. Вікторія Бондар, Павло Невесенко, випуск новин. Послуги стають ближчими. Також незабаром акти цивільного стану можна буде реєструвати у ЦНАПах. Такі зміни проводять у нашій країні у зв'язку із запровадженням територіальної реформи. Таким чином Рівненщина може стати однією із перших, де управління юстиції делегувало свої повноваження ЦНАПам, зокрема, що стосується сфери надання адміністративних послуг. Подробиці розкаже Вікторія Бондар. Привітний персонал, європейська обстановка. Вже незабаром, аби зареєструвати акти цивільного стану, не потрібно буде звертатися в управління юстиції, а безпосередньо у центри надання адміністративних послуг. Зокрема, місто Рівне стане пілотним проектом. Директор Рівненського ЦНАПу Юлія Шигорева каже, вони до передання таких повноважень готові. Є і наявні кадри, і приміщення. Ми готові прийняти, будуть надавати наші адміністратори, розміщатися робочі місця будуть ось тут, тому сподіваємося, що в недалекому майбутньому, після навчання, після того, як ми заберемо ці повноваження, так приймемо, будемо надавати через ЦНАП, люди матимуть можливість отримувати ці послуги в комфортних умовах, фаховими, усміхненими працівниками ЦНАП. Начальник територіального управління юстиції в Рівненській області Івана Смачило зазначає, поступово до ЦНАПів перейдуть усі без винятку повноваження реєстраційної служби Рівненської юстиції. Ми вже готові передати свої послуги, адміністративні послуги у сфері реєстрації актів державного стану. Це і реєстрація народження, смерті, шлюбу, розірвання шлюбу, зміни імені і так далі. Цей процес поступовий. Разом з тим, наголошує Івана Смачило, із новими повноваженнями ЦНАПи отримуватимуть і кошти від надання таких адміністративних послуг. В результаті наповнюватиметься місцевий бюджет, і ці гроші можна буде використовувати на нагальні потреби громади. Ми були фактично одними із перших, коли почали передавати послуги з державної реєстрації нерухомості і бізнесу. Ми остаточно їх передали і на сьогоднішній день разом з грошима. І людина, коли йде і отримує ту чи іншу послугу з реєстрації чи то нерухомості, чи то бізнесу, вона наповнює фактично свій місцевий бюджет. І ці кошти потім акумулюються в розвиток тої територіальної громади, чи то дороги, садочки і так далі. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, Віктор Куцевич, випуск новин. У спогадах про тоталітарний режим нову історію не збудуєш. Таку думку озвучували рівненські історики. Вчителі разом із школярами гімназії «Гармонія» влаштували не просто вшанування пам'яті генерала армії УНР Марка Безручка на честь річниці з дня народження, а й ціле свято вулиці, названої на його честь. Більше про історію дивимося далі у сюжеті Ірини Лаговської.
Колись ця вулиця у Рівному носила назву Олека Дундича, революціонера і комуніста, який брав участь в боротьбі проти української влади в 17-20-х роках. Згодом у рамках декомунізації вулицю перейменували на честь генерала армії УНР Марка Безручка. Це справді видатна людина, яка врятувала, в принципі, від поразки Польщу і воювала за Україну. Тобто ми маємо поважати цю постать. Я дуже пишаюся тим, що школа наша знаходиться на вулиці Марка Безручка. Аби рівняни знали більше про такі постаті, учні гімназії «Гармонія» влаштували ціле свято вулиці. Біля пам'ятної дошки генералу Безручку звучують біографію, читають полум'яну українську поезію і вшановують пам'ять. Вчителі переконані, глибше свою історію перемог і здобутків повинні знати не лише школярі, а й українці загалом. До того ж, життєвий шлях Марка Безручка дійсно всіяний подвигами, розповідають педагоги. Генерал УНР Марко Безручко завдяки своїй мужності, завдяки своєму військовому таланту в 1920 році зумів протистояти більшовицькій армії Семена Будьонного, яка наступала на Варшаву. Таким чином йому вдалося зупинити рух Червоної армії і врятувати не лише Польщу, а й, мабуть, усю територію Європи. Своїм онукам, що живуть на цій вулиці, про історію розповідає їх бабуся Любов Семенівна. Діти проживають на вулиці генерала Безручка, і гуляючи ми бачили, як відходили учні зі школи. І я вирішила підвести дітей, почитати і розказати їм про генерала Безручка, щоб діти знали, хто, що це за герой, кого він захищав, коли це було. Дітей треба знайомити, виховувати їх патріотизм з маленьких років. Також у цей день учні влаштували пісенний марафон, ярмарок і спортивний турнір імені генерала Безручка. Сподіваються, свято вулиці стане традиційним. Ірина Лаговська, Віктор Куцевич, випуск новин. Вже 60 свій ювілей відзначила Рівненська загальноосвітня школа номер 11. За всю історію існування зі школи випустилось понад 5 тисяч випускників. Тож, хто завітав на святкування та якими відомими випускниками славиться заклад, дивимося далі. Більше 5 тисяч випускників за 60 років з школи за номером 11 відсвяткувала свій черговий ювілей. Як годиться, до дня народження Альма-Матер підготували вітальний концерт, у якому і співали, і танцювали. Директор школи розповідає, що до свята, звичайно, готувались всією дружньою шкільною родиною. З цієї нагоди учні презентували школі цілу галерею картин, зроблених власноруч. З нагоди ювілею школи від кожного класу школи були куплені подарунки, зроблені учнівськими руками, руками спільно з батьками, власними руками, подарунки у вигляді картин. Ви зможете цю галерею картин побачити у нас на коридорах нашої школи. Безперечно, що ми для того, щоб свято вдалося, підготовлені номери, художні номери, виступатимуть наші учні, наші діти з піснями, танцями будуть вітати сьогоднішніх минулорічних випускників, минулих років, гостей свята, батьків, вчителів. Має школа із знаменитих випускників. Одним з таких є керманич Рівненської ОДА Олексій Муляренко. Посадовець розповідає про свій навчальний заклад з особливою теплотою. Ми зібрались з вами відзначити, відсвяткувати великий ювілей гарного навчального закладу. Знаєте, колись Ця актова зала, вона була такою великою, зараз вона настільки невелика. В цій актовій залі проходили одні з найкращих дискотек того часу. Взагалі, сьогодні я з радістю і вдячністю згадую ті 10 років свого молодого життя, які я провів в цій школі. Я згадую свою першу вчительку Галину Ісаківну, свого класного керівника Ірину Іванівну, своїх вчителів, своїх однокласників. І дійсно спогадів надзвичайно багато. Завітав на святкування ювілею школи міський голова Рівного Володимир Хомко. Можливо, якби ця школа була в Англії, 60 років – це небагато. Для нашої держави, де все так швидко міняється, до речі, і держава була зовсім інша. Була зовсім інша держава. Це багато. 5 тисяч випускників – це також дуже багато. Без сумніву, серед цих людей є багато хороших. Без сумніву. І без сумніву в них і діти, внуки,
Тому до вашої школи причетні, я навіть не важко уявити, скільки людей. Це величезна праця, вкладена душа в цих людей, не просто знання, а ще й душа. З нагоди свята учителі та працівники школи були нагороджені грамотами та відзнаками від міського та обласного управління освіти і науки. А ще школа отримала від очільників міста та області в подарунок 2 плазмових телевізори. Юлія Ляшчук, Андрій Криш, випуск новин. Що ж, на сьогодні у мене все. Це був підсумковий випуск новин Рівненщини за тиждень. Я бажаю вам гарних вихідних, нехай щастить. До зустрічі. Зачіска ведучої від салону краси Butterfly. Butterfly – салон позитивних емоцій.